І сьогодні я хотів би зробити огляд на них. І розпочнемо ми цей огляд з клавіатури Keychron K1, бо це моя перша механічна клавіатура. Вона має білу RGB підсвітку. До того ж, у нас Shiny кейкапи. Це означає, що головні англійські літери в нас просвічуються. Наступна механічна клавіатура, яку я придбав десь за півроку після першої, це в нас також серії Keychron, але вже K8. І до того ще Pro версія. І ось так виглядає ця клавіатура. Наступною клавіатурою я придбав Newfie Air 75. Я коли її вперше побачив десь в Ютубі, я просто одразу зрозумів, що я хочу її придбати. І настав час знайомитись з Air 75 V2, тобто друга версія. Можу сказати, що це найкраща клавіатура для мене зараз.